Підемо далі. Забезпечення верховенства права, проведення земельної реформи та запровадження змін в енергетичній галузі. Такі першочергові завдання для нової української влади окреслили в Євросоюзі. Посол ЄС в Україні Хьюг Мінгареллі наголосив на необхідності провести земельну реформу, тому що, цитую, у цій царині Україна має фантастичний потенціал, і це може привести до створення сотень тисяч робочих місць.